Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Яму на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської у Тернополі вже заасфальтували. Провалля глибиною майже у півметра з'явилось ввечері у понеділок 11 червня. У вівторок водоканалівці спільно з працівниками міськшляхрембуду обстежили яму, аби з'ясувати причини її виникнення. Попередньо розглядали дві версії. Розкопка, яку проводили ще минулого тижня, була недостатньо втрамбованою і тому під тягарем інтенсивного руху транспорту просіла. Друга – дощові води потрапили до розкопки не зверху, а через систему дощової каналізації. Водоканалівці кажуть, що підтвердилась саме друга версія. Яма поблизу центрального універмагу на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської у Тернополі утворювалася тричі. Вперше асфальт провалився 1 червня. Комунальні служби міста вже до наступного дня яму засипали. Але 5 червня через сильний дощ дорога знову провалилася. Втретє провалля глибиною майже у півметра з'явилося ввечері у понеділок 11 червня. У вівторок з'ясовували причини утворення ями. Як повідомляє сайт «Тернопільводоканалу», у комунальників немає докладної карти схеми проходження дощових мереж на цій ділянці. Відтак довелося яму знову розкопувати і досліджувати. Причиною провалля стали дощові води, що потрапили до розкопки не зверху, а через систему дощової каналізації. Відслідкували, які там є сусідні каналізаційні стоки і колодязі, було прийнято рішення, що нічого там нового не відбувається, це звичайне просідання, тому вчора доклали необхідну кількість щебня для того, щоб вирівняти дорогу. І зараз витримаємо той термін, який потрібен, зробимо вже асфальтування гладким асфальтом, так як це вимагають норми. Комунальники поки що підраховують гроші, витрачені на ліквідацію провалля. Наразі ще вся сума не підбита. То кошториси будуть складені по факту виконаних робіт. Якась частина, звичайно, це пішла на паливо для тої великої кількості транспорту, який залучався. Значна частина коштів – це сама вартість піску, щебеню, який використовувався. Також місто потратило значні кошти на саме асфальтування. Але ви самі бачите, ще остаточно питання не вирішене. Після того, як буде ще остаточно завершено роботу, тоді складуться відповідні кошториси, і ми будемо бачити загальні затрати. Однозначно, що це десятки тисяч гривень. За незаконний продаж пива частину торгових об'єктів у парках Тернополя демонтують. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. З підприємцями, які порушують сесійне рішення про заборону торгівлі алкогольними напоями на сезонних літніх майданчиках у парках, скверах та відпочинкових зонах, розірвуть угоди. Крім демонтажу, на тих, хто продавав пиво у парках, чекають штрафи, усіх інших – перевірка. Рішення про заборону продажу алкогольних напоїв у парках міста Тернопільська міська рада прийняла ще у 2009 році. Торік його доповнила й заборона продавати алкоголь з 22 години до 8 ранку. Єдиний виняток – святкова торгівля. Рішення, кажуть, у міськраді досі чинні, і підприємці, які уклали відповідні угоди, зобов'язані дотримуватись цих умов. Проте тернопільські журналісти під час власного розслідування довели протилежне. Придбати пиво їм вдалося у 7 з 8 наметів, які працюють у парках імені Тараса Шевченка та Топільче. Муніципальна поліція зобов'язана, використовуючи ці факти, які були викладені у публікації журналістів, скласти адмінпротоколи на ці торгові точки, які торгували цим пивом. Окрім того, комісія має виїхати на обстеження і розірвати угоди з тими підприємцями, які порушили фактично рішення сесії міської ради. За незаконний продаж пива частину торгових об'єктів у парках Тернополя демонтують. Проте і без зручностей тернополян не залишать. Контроль за продажем алкоголю у парках та скверах у міській раді обіцяють посилити. А замість демонтованих точок продажу – знайти нових, чесних підприємців, які не лише не продаватимуть алкоголю, а й забезпечать благоустрій території та біотуалети поблизу наметів. Обов'язково, навіть якщо будуть розірвані угоди і ці підприємці припинять свою діяльність, то наше управління торгівлі буде зобов'язане оголосити або повторний конкурс і інших підприємців залучити до здійснення цієї торгівельної діяльності, щоб не створювати, можливо, якихось незручностей людям, які відпочивають, які зможуть там придбати квас, будь-який чай, кава і просто продукти відпочити.
Системи тепло- і водопостачання у Тернополі модернізують. Тернопільська міська рада і державне підприємство «Центр розвитку державно-приватного партнерства» підписали меморандум про співпрацю. Співпраця, зокрема, передбачена у двох напрямках – це термомодернізація будинків та комплексна модернізація системи водопостачання міста. Для перших робіт з тепломодернізації відібрали 9 будинків на вулиці Фабричній. Вони підключені до однієї котельні і користувачами теплової енергії є лише їх мешканці. Тут планують провести заміну усіх мереж, ліфтів, утеплити фасади, встановити нові вікна та балкони. Розпочнуть з утеплення фасадів, оскільки це дозволяє економити до 40% тепла. Наступний етап – це мережі, на яких при правильному використанні можна зекономити ще відсотків 10-15. І тоді вже, як по залишковому принципу, можна виходити на котельню, визначати, якої потужності ця котельня потрібна, яке потрібно купляти обладнання на цю котельню, то, щоб зробити мінімальні втрати з максимальною подачею тепла. Щодо комплексної модернізації системи водопостачання, то її проводитимуть, як в інших містах України. Зараз 12 водоканалів вже освоюють перший транш, наданий Світовим банком. Його розмір – 140 мільйонів доларів. Світовий банк, розповідає Євген Радченко, вже почав реалізовувати другий транш – 200 мільйонів доларів. З нього частину грошей отримає Тернопіль. І буде це не швидше 2014 року. Тернопіль буде, так скажемо, я впевнений в цьому, навіть не надіюся, впевнений в цьому, що буде обов'язковим учасником, який отримує кошти Світового банку. До речі, на сьогоднішній день це самі, як то кажуть, найдовші і найдешевші гроші. Кредит розрахований на 20 років під відсоткову ставку до 4%. І з відстрокуванням платежу по тілу кредита на 5 років. Сьогодні Тернопіль у списку 5 міст, яким Світовий банк виділить гроші на пілотний проект модернізації тепло- та водопостачання. І з 1 червня в Україні діє новий митний кодекс. Тернопільські митники називають його кодексом для бізнесу. Аби обговорити новий документ з керівниками державних лісових господарств нашої області, вони провели у Збаразькому замку виїзну зустріч. Такі зустрічі планують проводити і з представниками інших галузей, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність. Новий митний кодекс України, який набув чинності 1 червня цього року, начальник Тернопільської митниці називає кодексом для бізнесу. Це крок на зустріч підприємцям та відповідь на всі їх питання, кажуть митники. Крім того, кодекс дозволяє підприємцям заповнювати електронні декларації, уникаючи спілкування з працівниками митниці, а відтак запобігає хабарництву. Це заставляє на сьогодні працівникам митниці настільки серйозно і потужно відноситься до виконання своїх обов'язків, що за будь-яку необґрунтовану затримку того чи іншого транспортного засобу чи вантажу інспектор митниці, крім того, що буде притягуватися до дисциплінарної відповідальності, зрозуміло, що буде нести і матеріальну відповідальність. Тобто митним кодексом передбачено одне із положень – це те, що інспектор митниці буде, держава буде сплачувати відповідно кошти за необґрунтовану затримку того чи іншого вантажу. Чесної співпраці чекають митники і від підприємців. Аби перевести через кордон контрабандний товар, недобросовісні бізнесмени використовують найрізноманітніші способи. Особливого контролю, кажуть митники, потребує перевезення деревини. Основні порушення митних правил при цьому – спроба приховати справжню вартість лісотовару чи перевести у ньому контрабанду. Наприклад, на митному пості «Ужгород-2» затримали вантаж деревини. У супровідних документах та декларації йшлося про осику вартістю трохи більше 800 євро. Насправді ж перевозили сосну, дорожчу у кілька разів. Також обрізні дошки намагаються провести як дешевші необрізні. Львівські митники серед лісотовару знаходили сигарети. В деревині переміщували порядка, якщо не помиляюся, майже 100 ящиків цигарок. Тобто і такі випадки теж були. Декілька разів ми пробували пропускати ці автомобілі через скануючі пристрої, і не завжди вони показували про те, що є таке приховування. Тобто настільки було це замасковано, настільки це було приховано, настільки все було гарно укладено і обтянуто відповідною пленкою, що навіть декілька разів сканер не показує. На Тернопільщині більше 30% експортованої деревини перевозять за кордон державні підприємства, серед яких Чортківське, Кременецьке, Тернопільське, Бучацьке лісові господарства, Бережанське лісомисливське господарство. Лісотовари везуть у Польщу, Словаччину, Німеччину, Азербайджан, Нідерланди, Румунію. Аби обговорити новий митний кодекс з керівниками держлісгосподарств нашої області, тернопільські митники провели виїзну зустріч у Збаразькому замку. Подібні зустрічі
зустрічі з представниками інших галузей керівники Тернопільської митниці планують проводити й надалі. Українська гривня – найкрасивіша валюта у світі. У 2008 році комісія з естетики Міжнародного валютного фонду віддала українській грошовій одиниці перше місце серед 50 найпопулярніших валют. Разом з тим, гривню нині називають однією з найбільш недооцінених валют на планеті. Міцно на ногах вона стояла лише 2 роки. Після фінансової кризи у 1998-му гривня почала знецінюватися. Що сьогодні можна купити за 1 гривню і чи можна щось купити взагалі? Про купівельну спроможність вітчизняної валюти у такому вимірі – далі. Ще недавно за 1 гривню можна було купити багато корисних і смачних товарів, а магазини заманювали покупців вивісками «все по 1 гривні». Тепер магазини перейшли в іншу категорію – все по 2 гривні і більше. А за 1 гривню купити щось в торгових точках – важко, впевнені тернополяни. Настільки обіцінилися гроші, що один карбованець колись здавався дитині на цілий тиждень школу. Мені, пам'ятаю, батьки давали 1 карбованець в тиждень школу, а 1 гривню мені мій внук навіть не бере. Тому що він нічого за неї не може купити. Нічого, крім сірників. Вона не має ніякого значення, то є просто ноль. Ті гривні кожним днем все менше і менше. Деколи буває всяке, що може справді 1 гривні не вистачити. Або навіть йдеш в магазин і думаєш собі, розраховуєш на 1 суму, і тут оп, і, наприклад, ціна піднеслася, наприклад, на деякий товар, там може бути всяке. У Тернополі за 1 гривню можна купити сірники, 1 жувальну гумку чи носовички, а ще товари на вагу. Вартість 1 гривні – це дуже фактично низька. Чому? Тому що на неї мало що можна купити. Якщо взяти приклад з товарів, то хіба що от на кондитерському відділі я зараз працюю, то там можна, ну, можна зважити там трошки цукерків чи печені якось. В Україні завершилося зовнішнє незалежне оцінювання. У Тернопільській області тести складали більше 7 тисяч учасників. Вже відомі результати з хімії, російської мови, географії, математики та всесвітньої історії. Невдовзі результати оприлюднять і з інших предметів. Кого бали не влаштовують, можуть їх оскаржити. Для цього в учасників тестування є 3 дні з моменту оприлюднення результатів. Загалом учасники тестування за час ЗНО могли поскаржитися на тестування 2 рази. Ще у пункті тестування було відведене спеціальне місце для написання апеляційної заяви на процедуру проведення тестування. Таких заяв у Тернопільській області не було жодної. А от апеляції на результати тестування на Тернопільщині вже кілька. Розглядатиме їх у Києві спеціальна комісія. Зразок та порядок подання апеляційної заяви є у закладці апеляції на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Є апеляційні заяви як на дуже низький результат, скажімо, якщо не добрав до 140 чи до 124 балів, так є апеляційні заяви і на високий результат, на 190 і більше. Чомусь вважають абітурієнти, ну, мабуть, в цьому є зміст, що вони мали мати ще вищий результат. Це їхнє право, треба відстоювати свою впевненість і свої знання. Організатори кажуть, загалом абітурієнти з тестуванням справилися. Вступники були значно організованіші, аніж у минулі роки. Вчасно приходили у пункт тестування і мали з собою усі потрібні документи. Але не всі учасники тестування сумлінно дотримувались правил, зокрема, стосовно списування та користування мобільними телефонами. За що і поплатилася дискваліфікація з тестування. Їх цьогоріч мало. 1 абітурієнт нашій області скористався під час тесту шпаргалкою, а в 10 з допомогою металодетектора відшукали мобільні телефони. Найбільше не пощастило абітурієнтам, які ризикнули прийти з мобілкою на обов'язкове тестування з української мови та літератури. Вони цьогоріч вступити у вищі на дану форму навчання не зможуть. Нам прикро, звичайно, що, бо тут ми не можемо рахувати навіть відсотків чи кількості таких учасників тестування. Кожна доля дитяча, зрозуміло, є особливою. Вже під час тестування їм в аудиторії було сказано, наголошено, і вони підписалися в протоколі, що вони знають, що не можна не те, що використовувати мобільний телефон, а й мати при собі його. Разом з тим, частина от тих 10 осіб цього не
очевидно, не зрозуміла або не хотіла усвідомити. А на тих, хто з поважних причин не зміг пройти на зовнішнє незалежне оцінювання, чекає ще додаткова сесія. Вона розпочнеться 18 червня тестуванням з української мови і літератури. Додаткову сесію проведуть Івано-Франківську при регіональному центрі оцінювання якості освіти. І з 1944 до 1947 року із тепер території Польщі до радянської України примусово виселили майже півмільйона людей, близько 123 тисяч українських родин, багато з яких поселились у Тернопільській області. Щорічно переселенці повертаються на рідну землю, на прадідівські подвір'я. Там, у рідному Закерзонні, вони спільно з українцями Польщі відзначають День національної пам'яті. Уже традиційно поїздка членів товариства «Надсяння» відбуває завдяки сприянню Тернопільської обласної адміністрації і Тернопільської міської організації Української народної партії. Тим, хто сьогодні ще може пригадати трагічні події і кого тягне як магнітом у рідне Надсяння, тоді у 40-х було не більше 10 років. Пригадують, що батьки покидали рідні домівки із надією колись повернутись. Вони зізнаються, доки серце б'ється, доки дорога їх сюди веде, вони приїжджатимуть на рідну землю. Вигнання – їх головні дитячі спогади. Я пригадую такий вираз, що каже, варили курку. І каже, давайте ми хоч повечеряємо, бо завтра вже певне ми не вернемось. Розумієте? І от тоді я це не сприймав так, як це, а зараз я думаю, Господи Боже, що таке життя? Це ж найбільший скарб людський, який Господь нам послав, який нам дала природа. І отак можна, знаєте, зневажаючи, так жорстоко нищити людей. Батько викопав таку велику яму, і ми в тій ямі жили засипану хворостом, жили кілька місяців, комарі кусали, палили, задихалися від диму, але тікали вночі, бо знали, що ми будемо на таких могилах, як зараз Малкович. Після того нас вигнали, ми поїхали, 3 неділі під дощами стояли на станції Журовиці, тут кілометр звідси. Ну, батько тоді сильно простудився і зараз незадовго після приїзду в Збараж помер. Помер також мій дідусь, який робив, який служив в церкві, дяком, керував хором в церкві, в селі керував хором. Тож помер не від хвороби, він помер від ностальгії. Він не міг витримати за те, що нас виселили. Ми з села Маковисько. То була страшна трагедія. То за одну ніч оточили село і за одну ніч сказали всім забратися, діти губилися, діти плакали, люди не знаходили своїх дітей. І так нас погрузили в ті товарні вагони разом з коровами, разом з худобою, з кіньми. І так ми їхали на Україну і самі не знали куди. Село Ліски, де рядом коло батькового села, де жила родина, за ніч також воно було спалене. Батька, сестра разом з дітьми вижили в ямі для картоплі. Таким чином вони спаслися, значить, правда, чуть не подушилися. Ці люди не погоджуються із статусом переселенців. Вони вважають себе вигнанцями із рідних земель. Хотілося б тільки одного. Хотілося, щоб нас прирівняли до рівня депортованих. Бо нас вигнали з своєї землі, етнічної, дідівської, прадідівської землі. Хотілося, щоб ми також мали право вільно поїхати і хоча раз в рік поклонитися тим могилам дідів і прадідів, які тут залишилися в землі. Перший всеукраїнський фестиваль-конкурс «Дністрові перегони-2012», про який так багато говорили і до якого так старанно готувались, відбувся. У суботу, 9 червня, 15 команд на туристичних катамаранах за маршрутом Устечко-Печорна Заліщицького району за 2 години подолали більше 20 кілометрів. Учасники «Дністрових перегонів» – представники туристичних фірм, навчальних закладів, громадських організацій, влади і журналісти. Організатори – обласний інфотур. Центр. Команда генерального медіапартнера фестивалю телекомпанії TV4 стала бронзовим призером турніру. Дивіться і заздріть.
А заздрити і справді є чому. Фахівці стверджують, нічого подібного в Україні ніхто не робив. Організаторам вдалося поєднати барвисту легкість фестивалю і напругу спортивних змагань. До підготовки та проведення фестивалю долучились понад 30 організацій-партнерів та засобів масової інформації. До складу суддівської колегії увійшли провідні фахівці з водного туризму. На 90% нам вдалося зреалізувати те, що ми задумали. Адже саме головне, нам хотілося організувати безпечний захід, який повинен мати дуже позитивний і хороший резонанс в перспективі. Адже сплави по Дністру – це не те, що сьогодні провелося і завершилося. Це те, що ми очікуємо, стане абсолютною родзинкою тернопільського туристичного продукту. Все почалось вранці 9 червня, коли туристичний десант висадився на березі Дністра у селі Устечко Заліщицького району. Одних лише учасників сплаву більше сотні. Господарі берега такої кількості гостей не злякались. Очільник місцевої громади сподівається, що водний туризм у недалекому майбутньому – це робота та прибутки для її односельців. Мова про туризм зараз популярна, це модно туризм. І знаючи те, що робиться зараз в Карпатах, на Буковелі, ми знаємо, що люди там живуть за рахунок того, що там є додаткові поступлення в бюджет. Я надіюся, що це буде добрим початком і для нашого села. У нас є декілька будинків, які готові надати послуги туризму. Вони, ну, решта людей так з осторогою ще на даний час відносяться до того всього. Але сьогоднішній фестиваль, я надіюся, буде початком того, щоб люди повірили, що це дійсно є серйозно. Далі все як на справжніх турнірах: жеребкування, інструктаж та урочисте відкриття. Учасники Дністрових перегонів 2012 – люди різного віку, професій, місця проживання, матеріального статку. Їх об'єднали річка, сонце, допитливість та прагнення пригод. Організатори змагань свого першого туриста називають витривалим, дисциплінованим і порядним. Хтось натер долоню з непозвички, хтось трохи за спину тримається, бо 2 години погрьобати – це теж напруження. Але в цілому задоволені. І завтра, і післязавтра, як вони переварять враження, вони вже, це буде їх світла сторінка в їх біографії. І вони ще захотять. Обов'язково захочуть ще раз сюди повернутись учасники команди Тернопільської обласної ради «Апарат». На сплаві Дністром вони вперше. Рікою йшли обережно, тому неприємностей та надзвичайних ситуацій не трапилось. Зате отриманих вражень вистачить надовго. Ми рахуємо, що ми проплили достойно, не гірше всіх, задоволені. Супер, злагоджено ми то все. Наробилися, у вас є мозолі на руках? У мене є. Є, і в нас теж є. Я бачу, у вас і ноги покалічені. Ще раз буде таке бажання? Звичайно. Звичайно. Вже було не раз і ще буде. Для тернополянина Віктора Дністрові перегони стали третім сплавом. Катамаран його команди йшов першим, але трапились технічні проблеми і туристи опинились у воді. Пана Віктора втрата перемоги не особливо засмутила, бо на Дністер найперше приїздить за новими враженнями та відчуттями. Цього разу він їх отримав. Я ніби тримаюся на воді. Я взявся за ту весло, чи так там поперечину ту на катамарані, і бачу, ніби та його хата коспливає. Я кажу, хлопці, хтось тонув. Я його тягну. А він з другої сторони випливає, я його не тягни, я тут кажу. Не тягни мене за ногу, чи ти не А я ж, ну, це трошки паніка, розумієте, але... Я не їх за перемогу, я завжди їжу за екстримом. Розумієте, екстрим – це перш за все. А от тернопільський фотохудожник Михайло Урбанський приїхав на Дністрові перегони заради перемоги української збірної на футбольному турнірі «Євро-2012». Для наших футболістів Михайло зробив усе, що міг. У складі команди туристичної компанії посів третє місце серед професіоналів. А головне, Михайло одягнув на змагання форму українського футболіста Олега Шилаєва. Її тернополянину подарував етнічний українець, а нині мешканець Таліна, організатор футбольної команди українців Естонії Сергій Іщенко. Я сьогодні спеціально її взяв як талісман для того, щоб сфотографуватися. Я навмисне пригнув в Дністер разом з нею, для того, щоб її окунути, щоб вона набралася цієї міцності духу, пройти чи неабияким важким шляхом, подолавши дещо. І для того, щоб наша збірна Україна якимсь чином
збагатилася енергією сьогоднішнього дня, сьогоднішніх наших змагань і виграла. Для перемоги над збірною Швеції енергії Михайла Урбанського нашим футболістам вистачило. Далі гра покаже. А от члени команди «Журналісти на плоті» повністю поділяють олімпійський девіз – головне не перемога, а участь. Знайшовши однодумців серед представників Тернопільського національного педагогічного університету, до фінішу прийшли в незвичний спосіб. Ми зупинилися, зв'язали плоти докупи, так, і дівчата всі відпочивали, хлопці гребли. У нас було все дуже гарно. Я думаю, що ми дуже добре прийшли на фініш. Головне – дійти до фінішу, а не думати про якесь там головне там перше місце чи ще щось. Я думаю, що основа все-таки цих перегонів – відпочинок, активний відпочинок. Їхали на Дністер за різним, а хороший настрій, запал бадьорості та віру у власні сили отримали всі. Інструктор з водного туризму Володимир цього разу проводив Дністром товариство ТВ4. Наш виступ оцінює невідмінно і називає справжньою командою. За фестиваль змагання для туристів-непрофесіоналів голосує обома руками. Серед іншого, це популяризація водного туризму та здорового способу життя. А ще нагода повернутися з віртуального в реальний світ, у якому можна відпочити від шуму, глуму, поспати просто небо, якщо погода цьому дозволяє, поїсти кашу з казана з димом. Та й просто відпочити, побачити на природі і просто в мандрівці, хто є хто. Бо насправді, коли працюєш і коли відпочиваєш з людиною, це зовсім різні люди. Людьми, які по-справжньому прагнуть перемоги, виявились члени команди телекомпанії ТВ4. Невеликий досвід та не надто спортивна підготовка, помножені на 2 години спільної, напруженої, наполегливої до мозолів на руках праці і, як нагорода, бронза перегонів серед команд-любителів. Перший всеукраїнський фестиваль «Дністрові перегони» 2012 відбувся. Люди і Велика ріка розійшлись мирно, напевно тому, що з повагою ставились один до одного. Заходи безпеки не тільки людини, але і природи, навколишнього середовища – це теж основний компонент, який треба обов'язково враховувати. Щодо Дністра, я думаю, Дністер сьогодні не постраждав. Навпаки, перед проведенням заходу ми провели ретельну очистку берегів від там сухого гілля, пластику і таке інше. Ну, як ви звернули увагу, що після себе ми теж залишили абсолютно чисту територію. Сподіваємось, що нам вдалося передати дух змагань, ви відчули наш настрій і захотіли до нас приєднатися. Приєднуйтесь до ТВ4. ТВ4 з вами щодня! На цьому у провінційних вістях все. Далі на каналі ТВ4 на вас чекає ще чимало цікавого, зокрема прогноз тернопільської погоди, тож не перемикайте, зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.